Дорогі побратими та посестри, рік, що минає, мав окремі позитивні моменти, але в загальному він був непростий. І підбирати слова без тривоги у серці, зі сльозами на очах, важко. Тривожний час випробовувань, зубожіння, лукавства, брехні, зради, війни, усвідомлення, скількох побратимів вже немає в живих, скільки живуть у тюрмах без права на справедливий суд, скільки за межею бідності, скільки емігрувало в пошуках копійки на прожиття, скільки були змушені пристосовувати своє існування до постійних обстрілів з думкою, що поїсти, як обігрітись, де поплікуватись і просто, як прожити ще один день. Вже не кажу про тих сталевих людей, які щомиті ризикують власним життям в окопах на передовій. Особливо болить сиротам, вдовам, матерям, сестрам, які вже ніколи в цьому хаосі не почують голоси тих ангелів, які сказали: «Іду захищати, щоб ви жили і зберегли країну ціною власних життів». Тому серед безнадії хочеться знайти слова надії та віри. І якщо поставити Бога на перше місце, то Він відкриє дорогу до нових цінностей, до нової долі. Я пам'ятаю цю дорогу з дитинства, як і кожен з нас. Пам'ятаю молитви за ці цінності, як соборно на Майдані молились різні конфесії за нову долю України, як встояв Майдан. Я був свідком, як перші добровольці з духівниками, усвідомлюючи можливість втрати власного життя, зупиняли танки. Як деякі воїни, втративши окремі частини тіла, своїм прикладом надихали жити тих, хто вже втратив надію. Згадую останні 5 років боротьби нашого народу, патріотів, волонтерів, добровольців, окремих українців. Особливо важкими були перші дні зіткнення на Сході, коли на київських пагорбах, в теплих кабінетах сумнівались в силі духу українців. Але ми довіряли один одному, усвідомлюючи власну відповідальність. Сила довіри та власної відповідальності була така потужна, що ми без будь-яких наказів, повноважень захищали, укріпляли, рятували і врешті-решт з великими жертвами уберегли Україну. В час цієї біди кожен показав, ким він є насправді. І ми бачили справжніх моральних принципових людей, які самі не сумнівались і не давали втрачати віру іншим. Зберігали принциповість та державницьку позицію, проявляли максимальну любов до своїх рідних, побратимів та народу. Це люди моралі та принципу, характеру та бачення. Сьогодні так складається, що Новий рік та Різдво Христове співпали з виборами президента. І цей вибір для України надзвичайно важливий. Сьогодні не можна втрачати часу, віддаючи Україну тим, кому вона не потрібна. Тому, усвідомлюючи власну відповідальність перед Богом та народом, користуючись конституційним правом, заявляю: я, Юрій, син Івана Стельмащука, вважаю своїм святим обов'язком взяти участь у виборчій президентській кампанії заради збереження, захисту та розвитку країни. Зараз у мене немає 2,5 мільйонів гривень для застави, але я знаю, яку силу має довіра. Вона здатна консолідувати, надихати і давати справжню перемогу. Бажаю усім нам надії в Бога, віри в правду, довіри один до одного, моральності і принциповості, особистої відповідальності, характеру та бачення господаря, а не раба. З прийдешними святами, дорогі українці, з Новим роком та Різдвом Христовим!